У Ростовській області після ранкової атаки дронів зупинив роботу нафтопереробний завод у Новошатинському. Про це заявив губернатор області. За його словами, безпілотник впав на території підприємства після того, як його нібито придушили засобами РФ. Я нагадаю, напередодні після атаки дронів зупинився ще один НПЗ «Лукойл» у місті Нижньогородській області РФ.